сепаратистів відбувається під міськвідділком міліції. Начебто сепаратисти, казали, намагатимуться захопити там збройову кімнату. І ще питання, що кажуть одесити, як реагують на те, що міліція та прокурорські буквально відпустили ймовірних вбивць? Не бойтесь, ми вас бити не будемо. Скажіть, який канал? Добрий день, студія. Добрий день. Зібралися перед нами добрий люди день. Одесити. Все, не дають закрили. Нам... Закрили, вийшли, закрили, ушли отсюда. Ви, суки, ви нас так, падла, подставили. Ви нас на колені ніколи не подставили. Одесу ніколи не поставите. В Києві, блядь, понятно? В Києві. Ви звуки зробили Україну не єдиною. Ви падли сперва. Наші руки, що ли? Суки, пошли, бляді. Ви зробили Україну не єдиною. Поняли? Ви сожгли наших мальчиків. Ви сожгли наших... Це трансляція.